Сергій, давай пограємо в міста. Давай. Кінгісепп. Пермь. Москва. Архангельськ. Ти знаєш, я боюсь, що до Архангельська вони не долетять. Поки що. От тут ти, Степаненко, правий, як ніхто. Поки що. Вітаю вас, друзі. Сьогоднішній ранок у москвічей був дуже раннім і дуже бадьорим. Рано вранці, приблизно о 4 годині 30 хвилин, невідомі добрі безпілотники знову прилетіли у Москву. Этот большой? Большой белый, да, такой, и прямо за крышу вот эти вот. Эй, убегаются туда, не туда! Ми з вами вже практично звикли до атак на Москву, і у цьому немає для нас із вами нічого дивного, але росіяни дивуються так, наче це вперше. Так, здесь у нас був слышен взрыв. Грохот просто. Бум. І здорово, і взрыв. І наша спеціальна воєнна операція. Да ні при чому. І деякі кадри, якими можна довго насолоджуватись, мені особисто вже дещо нагадують. Ми уїжджаємо завтра, ми не остаємося тут. Це ж було вже. Мамулечка, давай, треба свалювати звідси. І це ще була така, так би мовити, пристрілка. Головні події у Москві ще попереду. Саме про це і буду сьогодні із вами говорити, але спочатку нагадаю, що тільки кожен другий, хто дивиться мої відео, підписаний на мій канал, а це означає, варто підписатися просто зараз. І, звісно, натиснути лайк до цього відео та залишити під ним будь-який коментар. О 4.30, як я сказав, росіяни фіксували над Москвою якісь невідомі, але дуже добрі безпілотники. Вон летить. Внаслідок ударів безпілотників однієї москвічки навіть задрижала вежа. У мене тряслась башня, у мене тряслись стіни. По плану. Москвічі поки настільки не звикли до подібних ударів, що не дотримуються правил безпеки і правильно роблять. Як тільки пройшов взрив, ми підбіжали к окну, але взрив був, звісно, мощний. Говорять, що в сусідній башні щось взорвалося, прямо етаж вибило. Вранці Міністерство війни так званої Росії повідомило, що начебто росіяни збили, знищили або посадили усі безпілотники, але навіть російські пропагандисти почали здогадуватись, що Міністерство війни їх просто дурить, тому що руйнування у одному із бізнес-центрів доволі суттєві, але погодьтеся, йому так набагато краще. Ми тут, звісно, ні до чого, але ми можемо вважати конкретно цей бізнес-центр легітимною військовою ціллю, так само, як і російські торговельні центри, тому що там росіяни збирають безпілотники. Торгові центри – це найкраще рішення на сьогодні, у яких є все необхідне. Вентиляція, кондиціонування, пожежна охорона, парковка для сотрудників і багато інше. У Москві ж цієї ночі було атаковано один із символів російської столиці. Це величезний бізнес-центр, який називається Москва-Сіті. Там найвищі у Москві хмарочоси. Що дуже цікаво, один із російських депутатів Госдуми, колишній генерал, казав іще кілька місяців тому, що одна із атак на Москву може припасти саме на Москву-Сіті. І казав, що насправді усе робиться, аби такого не відбулось. В Енгельсі, в Рязані вже от наносили удар. Осталось нанести тільки по Москва-Сіті. Но приймаються міри для того, щоб їх уничтожити. Увеличуються сили і средства бойового дежурства, войск противовоздушної оборони насичається. Передбачив атаку на бізнес-центр Москва-Сіті і ще один російський депутат Госдуми і сказав, що іще Україна потім отримає томагавки. Я знаю, що вони розробляють план удару, наприклад, демонстраційного по Москва-Сіті і так далі. Тобто, вони будуть повищати такого роду градус, либо безпілотниками, либо послідовою поставленою томагавками. Ви знаєте, це той рідкісний випадок, коли я хочу, щоб усі прогнози російського депутата стали реальністю. Ну а відповідь на питання, чому саме було атаковано Москва-Сіті, є на оцьому відео. Зразу зрозуміло, що це не імущество.
Схема чого? Розходу? Якщо ви не роздивилися, то після удару по одній із будівель було викинуто на вулицю документацію офіційну одного із міністерств так званої Росії. І це зовсім не дивно, тому що у цьому комплексі розташоване Міністерство економічного розвитку, Мінпромторг, Мінкомзв'язку, а також Ростуризм, Росстандарт і Росімущество. Тобто атаковано було не просто якусь там будівлю і навіть не просто один із символів Москви, а кілька російських міністерств. Напевно, це вже перетнули ті самі червоні лінії. Ті самі красні лінії. Красні лінії. Виновні понесуть відповідальність. Я чую, на кого-то впечатлення производить. Ну що я вам скажу, я абсолютно не здогадуюсь, які це могли бути безпілотники, і так само я не здогадуюсь, хто міг на них донатити, але я теж зовсім не здогадуюсь, що це далеко не остання атака. І таких атак на так званій Росії раніше не було, поки так звана Росія не почала повномасштабну війну проти України. А здесь случилась спеціальна воєнна операція. До речі, Владимир Путін учора знову розповідав про те, що він категорично за те, аби негайно провести мирні переговори. Це, наприклад, почати мирні переговори, а ми не відмовилися. Ви самі знаєте, я все время говорю про те, що ми не відмовилися ніколи від мирних переговорів, мирного рішення. Конфлікт. За його словами, він був би навіть радий припинити вогонь, але не може, бо українська армія атакує. Ну, к нам з чого обращатися? З прикращенням вогня. Ми ж не можемо прикратити вогонь, коли на нас наступає. Проте це абсолютна дичина. Владимиру Путіну не потрібні ніякі переговори. Йому не потрібне ніяке завершення війни. Йому треба тільки заморозити війну, щоб отримати час на те, щоб підготувати краще російську армію для продовження цієї війни або для агресії іще проти кількох держав. І, до речі, Владимир Путін, як ви знаєте, зустрічався днями із лідерами африканських країн. Пам'ятаєте, він іще деяким із них обіцяв подачки у вигляді безкоштовного зерна. Центральноафриканської республіки, Еритреї, по 25-50 тисяч тонн зерна. Але спробу Владимира Путіна ось отак от відкупитися від африканських лідерів, у тому числі за рахунок вкраденого зерна у України, африканські лідери не оцінили. Африканські друзі, вони не просять якихось подачок. Более того, и на первом саммите, и потом в двустороннем формате между саммитом и вот на этом многие говорили, мы не пришли что-то просить. Владимир Путин із великим сумом змушений був констатувати, що африканські лідери хочуть, аби війна якомога швидше завершилася, а Україну вони поважають. І вони, в общем, і в цілому к Україні относяться, ну, хорошо. И искренне, я хочу подчеркнуть, они искренне думают о том, чтобы сделать такого, чтобы конфликт был прекращен. Великий геополітик. І у той самий час оцей так званий миротворець, який буквально за кілька хвилин до того казав про мирні переговори, почав знову завуальовано погрожувати Польщі. Львов ніколи не входив в состав Російської імперії. На що Сталін відповів? Зато Варшава входила. Методички із вказівками погрожувати Польщі отримали також і російські пропагандисти. Партизани, люди доброї волі, вони можуть устроїти в этом Жешові поганом, значить, в аеродромі, тому що город-то хороший. Значить, ту саму знамениту Бавовну. Навіть сама особисто Скабєєва, яка збила раніше 1000 байрактарів, збирається сісти на екскаватор та зносити паркани на кордоні. Навіть екскаватор. Останній, видимо, потребується, щоб знести забор, який Варшава построїла на білорусько-польській границі. Тут я не скажу нічого нового. Чим більше росіяни погрожують нашим союзникам, тим краще для нас. Тим більше ми будемо від союзників зброї отримувати, щоб відбити російську агресію. Але і ми з вами, громадяни України, маємо багато робити для нашого війська. Я дякую кожному та кожній, хто вчора долучився до нашого збору на пекельну інвестицію. Друзі, це просто щось неймовірне. Ми з вами за 3 години, всього лише за 3 години зібрали 8 мільйонів 150 тисяч гривень на наш проєкт, який називається «Пекельна інвестиція», для того, щоб знищити 2000 або, можливо, більше російських окупантів. Цей проєкт поки ще таємний, але
Згодом ми усе покажемо і усе розкажемо. Є іще деякі хороші новини. Ми із вами у день, коли росіяни підірвали Каховську ГЕС, зібрали кошти на 1000 FPV-дронів, які так і називаються – Каховка. Учора перші дрони із цієї партії полетіли на фронт. І не просто полетіли, вони вже дають результати. Вони вже знищують росіян та їхню техніку на полі бою і будуть знищувати і надалі. Відеоуражень, як завжди, я публікую у себе у телеграм-каналі. Я постійно наголошую на тому, що надзвичайно важливо підтримувати українське військо. І тут я міг би знову пояснювати, чому саме, але для вас, друзі, записали відео десантники 95-ї бригади десантно-штурмових військ, яким ми передали 10 приладів нічного бачення. Дякую фонду Стерненка Сергія за надані нам прилади нічного бачення. Я навідник. Прилад нічного бачення допомагає мені виявляти ворога в темну пору доби. Я бойовий медик підрозділу. Мені прилад нічного бачення допомагає вночі надавати допомогу побратимам. Я водій. Він мені допомагає робити евакуацію вночі і заводить людей. Я розвідник. Цей прилад мені допоможе правильно сформулювати операцію. Якомога більше врятує мені побратимів. Слава Україні! Героям слава! Мені тут немає чого додати. Найважливіше, що сьогодні можуть робити звичайні громадяни України, це продовжувати підтримувати українське військо аж до нашої з вами перемоги.